Для мене церква – це моя родина. Це місце, де панує радість і любов. Де я відчуваю подяку до Бога. Де я буду завжди в безпеці. Це місце, в якому я після довгого проживання в окупації знайшла духовний спокій. Це місце, яке мене надихає. Я ціную в церкві те, що я, приходячи в церкву, відчуваю себе як у батьківському домі. Куди я можу прийти в будь-який момент, в будь-якому стані. Тому що в цій церкві можна бути самим собою. Тут люди вміють приймати одне одного. For me, the church is a place where there's everything that I need. Церква – це те місце, де я отримала своє дуже велике чудо – народження двох доньок. Бог мене тут зцілив. Це місце, де нема безвихідних ситуацій. Нашими молитвами Бог творить дуже багато чудес на фронті і рятує життя наших людей. Це те відчуття миру всередині. У 2014 році Церква Спасіння допомогла нам отримувати свіжий духовний хліб, коли ми переїхали у Вишневе. В нашій церкві я ціную найбільше те, що ми завжди вкладаємо в нове молоде покоління. Це місце, де я знайшла себе. Церква – це місце, де є жива вода. Тут я знайшов реального живого Бога і ту місію, яка є у нього для мене. Це можливість бути частинкою чогось дуже цінного. Завдяки церкві я змогла реалізувати свої дари і таланти. Церква побувала в мої страхи. Для мене церква – це турбота. Я маю можливість служити Богу поряд з друзями. І вся моя сім'я служить Господу в цій церкві. Церква для мене – це розмова з Ісусом. Я благодарен церкві за учення і за духовну пищу. Тут я отримую мудрі настанови. Я цим живу. Церква дуже сильно змінила моє життя. Тут мене з любов'ю і з радістю прийняли. Я розумію, що в церкві я можу довіряти не лише Богу, а й довіряти своїм людям. Я ціную в нашій церкві взаємну повагу. Церква дала мені силу вірити в найкраще.